зимовий період автомобіль потребує особливого догляду, адже погодні умови можуть негативно вплинути на технічний стан машини. Ми дізнаємося, як піклуватися про автівку взимку, щоб вона довше прослугувала. Перше, на що слід звернути увагу взимку, це на охолоджуючу рідину. Виробники антифризу рекомендують замінювати його один раз на 3 роки. Із-за того, що у нас дуже великі перепади від плюса до мінусу, він дуже швидко знищується, тому що температурний режим його роботи міняється в течение года дуже сильно, тому перед кожною зимою осінню слід перевіряти його плотність, його состав, заїхати на станцію і просто перевірити його рівень і його качество. Вместе з цим перед зимним періодом стоит также на станции проверить работоспособность термостата и печки, потому что очень часто, когда приходит зима, если не подготовиться по этим параметрам, то у вас не будет греть печка, и зимой ее ремонтировать достаточно сложно. Також кожні 2 роки слід замінювати гальмівну рідину, адже вона в сильні морози може замерзнути, а це призведе до закупорки гальмівних шлангів і навіть до їх розриву. Результат – повна або часткова втрата гальм. Крім того, треба замінити гуму на зимову. Якщо ви вибираєте зимову резину для свого автомобіля, вона має бути трохи вище профілем, ніж у вас є літня резина, і трохи уже. Це обусловлено тим, що зимою при їзді по снігу і лужам, як у нас дуже часто це буває, більш узка і висока резина, вона дуже мало підвержена акваплануванню, а більш високий профіль смягчає удари від намерзлого льда, ухабов там, ну, і ям, які утворюються у нас зимою на дорогах від морозів. Зима – це випробування для акумулятора в автомобілі. Якщо ви не виїжджаєте щодня, то найкращий варіант в холодну погоду – це зняти акумулятор та зберігати його в теплому місці. Акумулятори у нас літом дуже швидко википають, зимою, якщо плотність акумулятора достаточно низкая, то есть они могут даже в них замерзает вода. Поэтому так же, как и проверить плотность антифриза с осенью или летом, стоит также проверить плотность в аккумуляторе. То есть в зависимости от того, чего там не хватает, либо долить в него воды, либо долить кислоты. Что стосується миття автомобиля, то взимку його потрібно мити рідше. Якщо температура на вулиці нижча за 5 градусів морозу, то краще взагалі цього не робити. Адже миття може нашкодити покриттю. Дуже часто в холоди виникає проблема з бачком омивача. Рідина в ньому може замерзнути. Якщо у вас є гараж і у вас замерзла жидкость в омивателі, то ви можете загнати автомобіль в гараж, накрити капот теплим одеялом каким-нибудь, у все в гаражі знайдеться какое-нибудь одеяло, завести автомобіль, тобто ми повинні накрити одеялом капот від лобового стекла до кромки переднього бампера і завести автомобіль буквально пару минут, если он поработает, или там минут 20, он теплом двигателя отогреет этот бачок и жидкость отмерзнет. В питанні догляду за дверными замками та ощільнювачами допоможе силикономісткий спрей. Как бы часто вы не мыли автомобиль, у него резиновые уплотнители от того, что на них попадает вода, они очень часто примерзают к дверям. Для того, чтобы у вас не примерзли двери, после каждой мойки стоит обрабатывать дверные уплотнители этим силиконовым спреем, тогда они будут немножко жирные, то есть и на них не будет воздействовать мороз, они не будут прилипать к дверям. Лобове скло слід відчищати від снігу спеціальними шкребками. Ні в якому разі не поливайте його гарячою водою, воно може тріснути. Ні в якому випадку не можна шкребати цими шкребками кузов, тому що в будь-якому випадку ви його поцарапаєте, ви можете навіть відламати кусок деталь, краски, Ще дуже стоїть бути акуратним в сильні морози при очищенні от цими скрипками з зеркал заднього віду, тому що зеркал заднього віду у нас, як правило, на современних автомобілях достатньо тонкі, і при сильному морозі і наліпанні на них льда, вони дуже швидко трескаються, тобто вони не такі толсті і прочні, як лобове стекло, або, наприклад, бокові стекла. Многі автомобілі зараз оборудовані подогревом лобового стекла, подогревом заднего стекла. Принцип работы основан на электричестве. То есть желательно, если вы не хотите вслепую ехать зимой, то по осени стоит проверить качество, не то, что качество, а целостность медных полосочек на заднем стекле, потому что если вдруг они у вас разорваны, то у вас просто подогревание стекла работать не будет. Будь їхати на запотівшому стеклі. Двірники не слід замінювати перед зимою, тому що вони швидко псуються. Можна замінити гуму щиток, не замінюючи каркас.
Рекомендация при эксплуатации автомобиля зимой, если идет снег или дождь и очень близко температура к нулю, то дворники на ночь стоит поднимать, потому что за ночь они могут примерзнуть к лобовому стеклу, и их их достаточно проблематично отодрать оттуда. Если вы будете их отдирать, то они могут, резинка этого дворника может остаться на лобовом стекле, а каркас оторвется. Поэтому их стоит поднимать, и только после того, как вы полностью очищаете лобовое стекло от льда, їх можна возвращати обратно. Якщо вчасно підготувати автомобіль до зими та дотримуватися простих правил догляду за ним, то проблем у вас не виникне. Насолоджуйтесь неповторними моментами під час зимових поїздок.